Підрозділ, починаючи з квітня місяця до червня місяця, проходив, виконував бойові задачі на сході країни, а саме в Бахмуті безпосередньо. І під час цього мені в голову прийшли деякі рядки, які ми просто накидали в телефон, і на цьому там все закінчилось. І я вирішив дописати цей трек. Тому що коли я приїхав і побачив, що в Києві війна майже закінчена, і в людей так все багато радощів, веселощів, і люди веселяться, там тусуються і зловживають веселощами, мені захотілося нагадати про те, що війна триває. І ми записали трек, який називається «Голосові», а перед тим написали декілька музичних композицій, в які вставили справжні голосові повідомлення від побратимів.